На дільниці 68-003 в СМТ Білогір'я бюлетені зберігались в сейфі не на дільниці, а в іншому приміщенні, тому що на дільниці ніби не було умов для цього. І, власне, члени комісії з цими бюлетенями вже прийшли до початку ранкового засідання, вони їх принесли на руках з іншої будівлі. Тобто, за законом, сейф має вскриватись лише на ранковому засіданні, тобто в присутності спостерігачів, членів комісії, за відповідною процедурою оглядатися опломбування. Були деякі затримки, наприклад, в селі Літки Дережнянського району дільниця відкрилась десь не в 8:15, тому що трошки затягнувся процес опломбування скриньок, але в принципі це не є якимось таким порушенням, яке впливає на результат виборів. На деяких дільницях спостерігається менша кількість скриньок, ніж того вимагає закон, тому що закон вимагає певну кількість скриньок на малих, середніх і великих дільницях, але члени комісії для оптимізації своєї роботи ставлять менше, для того, щоб потім ввечері проходити менше бюрократичних ось цих процедур по оформленню, тому що кожна скринька висипається і рахується окремо.